Усім, друзі, доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні в нас 7 жовтня 2022 року, Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому відео хочу показати дуже врожайний сорт, вже провірений роками. Сорт під назвою Golden Delicious. В мене це дерево привите на підщепі М9. В цьому році так дуже його перегрузив. Бачите, яка загрузка, дуже добра. А цей сорт збирається десь 10-15 вересня в обичні годи, роки. В цьому році, чому я затримав збір плодів, по-перше, дуже перегрузив. Треба, щоб вони набрали весь смак. Це раз. По-друге, були дуже обільні опади. Не було можливості приїхати провести збір цього сорту. Яблучки, коли перегружено дерево, не дуже великі. Коли робити нормування, плоди дуже класного калібру йдуть. Цей сорт не є стійкий або імунний від основних хвороб яблуні, так що потребує обробок по-любому. Але сорт смачний, соковитий, дуже душистий, ароматний. Ну, я його дуже полюбляю. Зберігається цей сорт непогано в звичайних підвалах до Нового року, навіть довше. При одній умові, якщо в приміщенні буде влажно. Якщо буде сухо, він буде в'янути і зберігатися буде погано. Зараз дійду, покажу деревце, як виглядає. Ось, отакий вигляд. Все заліплено. В ті роки я завжди його знімав. Десь так, перед 10 вересня. Ну, я його нормував, а в цьому році ніхрена не нормував, то думаю, в слідуючому може бути без врожаю. Ну, побачимо. Кожен рік, от як посаджено дерево, кожен рік воно давало класні врожаї. Але з нормуванням. Без нормування, ось отак, як вона виглядає. Сьогодні в нас 14 грудня 2022 року. Сорт яблук Golden Delicious після дозарювання, після зберігання. Давайте побачимо, яка вага. Нагрузку ви бачили. Нагрузка була велика. Ясне діло, що яблука будуть десь грамів по 150 при такій нагрузці. Якщо робити нормування, яблуко буде 250-300 грамів. І до 400 в мене було яблука. Так. Ну, при нагрузці, так, 150-160-170 грамів. Приблизно так, от 170. Так, давайте зараз розріжемо, побачимо, що всередині у цього сорту. Цей сорт краще зберігається, якщо у підвалі висока вологість. Бо якщо підвали сухі, що Golden Delicious, що сорт Пінова, можуть в'янути. Так, ну ось бачимо на цей час. Сорт соковитий. Ось. Розрізав середньощільний. Давайте побачимо, який вміст цукру у нього зараз. Так. В цьому році у нас такий рік дуже дощовий, багато опадів. І плоди, чесно кажучи, усіх сортів не набирають того цукру, який заявлений. Ну, ось бачимо. 13. Хоча у Golden Delicious цукор повинен бути набагато більше. Давайте спробуємо на смак. Солодкий. Має приємний присмак яблука і грушки в примішку. Цукру дуже багато. Є якась маленька така дюшесна кислиночка, дуже збалансована. Саме яблуко не тверде, дуже соковите. Вважаю, що воно підійде тим людям, хто не полюбляє дуже тверді яблука. Цей сорт користується попитом в промислових насадженнях, бо тому що він дуже врожайний, його дуже полюбляють покупці на ринках, в супермаркетах. Він користується попитом.
Але хто хоче завести до себе додому цей сорт, пам'ятайте, що він потребує обов'язково захисту від хвороб та шкідників. Як мінімум від 4 до 7 разів треба його обробити, щоб отримати дійсно гарне товарне яблуко. Такий невеличкий відеоогляд є живе цього сорту для щеплення. Кому цікаво, можете звертатися, у кого є якісь заперечення, можете так само відписатися в коментарях, було б цікаво почитати. Свій прайс на плодові дерева скину в описі під відео на живці. Кому цікаво, можете ознайомитись. Так, всім дякую за увагу, до нових зустрічей, пока-пока.